ночі полягали спати, проснулися від того, що щось тріщить, вітер на дворі, думаємо, та це дерево тріщить, та це забор там тріщить. Коли воно у хаті лампочка оця підкручується, вона у нас так і відкручується якось автоматично, як засіркала на все. І все, ми посхвачувалися вже мені у це. Я думаю, що це сусід. Я, чесно сказати, не поняла, хто мені дзвонить. У вас гараж горить. І цей гаражик почав горіти, а воно ж пожарка ж швидко то не приїде. От тобі, поки вулицю то знайшли, я не знаю, як. Пожарка не знає вулиць, село рядом. Поки приїхала, воно вже перекинулося і на хату, на все. Я за тобі гараж, у гаражі і машина згоріла, і документи на машину згоріли, і станція, електростанція згоріла, і оцей стабілізатор. Та багато там всього погоріло, бензопила, чоловік інвалід у мене першої групи по зрінню, ногу поламав півгоду, і без, не ходить нічого, він сидить, плаче у хаті. І почало все горіть, тоді повискакували, що все ж горить, і тут посходилися сусіди і кажуть сусіди, що ви знаєте, у нас теж погоріло, все, лампочки полопалися і холодильники полопалися. Я ще свої холодильники не знаю, чи вони пропали, бо воно ж світу ж не стало, вже все, вже ніхто нічого не знає. Оце вам таке, погоріло все, що нам оце старістю робити, до кого нам іти і кого нам просить, люди оце добрі винесуть, а за що його справляють, що його робити, я не знаю. Ну що можна сказати, я не знаю. От напруга така пішла. Всі кажуть, ось по сусідству, ось немає світу, що пішла напруга 400, міряли хлопці, 400 напруга була. Все в хаті пропало, завалився потолок, в хаті все, кругом залило водою і вон виносять, ви бачили, що виносять, гнилью ту і все, все пропало. Прийдуть ось як кришу робити, грошей нема на неї, ну треба ж якось укрити, воно ж падає і далі все. Лише давлення піднялося велике, встала таблетку випити. Телевізор ще був включений, чоловік лежав. Я підходжу виключати телевізор, такий як бахне, в мене в самої все закрутилося. І оце таке. Часто і густо, і всі жалуються, що в нас таке дуже замикання часто. Дуже часто. Дуже, кожен вечір блик-блик-блик. Дуже часто, замикання в нас дуже часто. Добре. В 27 минут я дзвонила в пожарку. Так тільки-тільки воно почалося. Саме перше, 27 минут. Приїхала перша пожарка в 57 минут. 46 минут я дзвонила вже третій чи четвертий раз. Уже на під'їзді зустрічайте. А приїхала в 57 минут. Якщо б вони приїхали на 15 минут раніше, нічого б не було. Хоча б сам гараж згорів і криша була б ціла, більш-менш. Визивав Полтав обленерго. Десь пол-дванадцятого-дванадцять часов ночі. Получив відповідь, ми розбираємося. Часа через час-полтора я дзвонив знову, коли вже почався пожар, вже гараж згорів. Дівчатки, що ж треба, що-то треба робити? Ми будемо розбиратися. Я говорю, то вже хати догорає, а ви все розбираєтесь. Все, на цьому воно було закінчено. Тобто ви дзвонили ще до того, як у ваших сусідів почався пожар? До того, тільки почали лампочки взриватися, почала горіти апаратура, я почав їм дзвонити.